Доброго дня! Сьогодні робимо чистку форсунок. Ось дивимося, які форсунки за декілька років забиваються брудом. Навіть якщо стоїть фільтр на основній магістральній лінії, це їм трохи допомагає, але все одно вони забруднюються. Тож рекомендую за декілька років робити чистку, викручувати та повністю вимивати. Помітили наші форсуночки флажками, щоб було видно. Та робимо очищення.